Головою по голові вдарили 74 рази. Кажу, а ти що, щитова? Да, каже, я щитова. Я кажу, скільки могла, я щитова. Була я. Але це в першому, на другому поверсі. Син був у віконечку в першому з тієї сторони. Дочка була там, а невістка не знала де. Ну, ми всі були на одному поверсі і через тоненькі стіни біля одного друг друга. Ну, ми не бачили друг друга. Тоді мешканки селища Козача Лупань Олени Гапоненко росіяни завітали 6 квітня. Забрали усю родину – сина з невісткою, доньку та саму Олену. Замотали очі скотчем та повезли кудись. Як виявилося, потім привезли недалечко – у будівлю місцевого вокзалу, де окупанти обладнали одну зі своїх катівень. Гапоненків, що ніколи не приховували своїх патріотичних поглядів, звинуватили у тому, що вони нібито є коригувальниками вогню, що передають ЗСУ дані про пересування російських військ. Я єдине, за що жалію, що ми не були коректировщиками по-настоящему. От не були. Зараз би це було по-другому. Нас потрібно учити було, як коректувати, куди дзвонити, що робити. Я думаю, все буде по-другому.